Всем привет, друзья! Сегодня мы будем играть в страшную игру. Как скажем, я же это другой раз снимаю, такая самая. Ну, короче, очевидно, у нас в цьому місці мистер Мальц був дуже багатою людиною. А це означає для мене жирну зарплату. Мені потрібно лише отримати багатство чоловік з них деякий час, тому тільки ця одна робота, і я буду готовий. Скип інтро. Кто? Что у тебя за штука? Тут что-то моя дата. О, мешочек. О, еще один. Боже мій! Злость! Бляха! Я навалив штанишки. Капець! Головне меню. От я зайшов. Тут нічого. Не знаю, я не бачу, я у себе. Тут, я в своїй халабуді. Отже, давайте підемо. Не звертайте на ці звуки, це моя мама говорить. Що здається? Він вибіжав. Тут вроде бы зараз напише більше. Я в якійсь кімнаті, я тут вже, я тут ще не був ні разу. Це походить кімната, з якої вона виходить. Сюда зайдем. Я тут нифига не был. Как я це же другий раз снимаю? Я тут снимаю.
виключити, то вам буде це чути, побачите. Трошки собі лише звук. Ну все, мені хана. Виключив. Ну я звук виключу, тому мені так не страшно. Я зараз повністю звук виключу. От. Це того? Боже. Якщо хочете дізнатися, скільки мені років, то було набирати під цим відео 10 лайків, то я скажу це. Нормально. Кошмар. Продовжувати. Я зараз... Я зараз вибрав кошмар. Ну, це... Сейчас пофиг. Ну что ж, пофиг. Я забыл посмотреть, я ломаю. Иду в темную комнату. Завтра я ключу легко. Тож я хочу, то і ви хочете, в принципі. Отже, на чому ми будемо закінчувати. Всім пока-пока. Якщо хочеш, щоб я нажав на новачок, то я це нажму. А коли так, то всім пока-пока.